Слухання щодо імпічменту глави Білого Дому затягуються. Тим часом і обвинувачення, і захист президента готують нові аргументи. Гучні заяви політиків зібрав Дмитро Анапченко. Розслідування щодо імпічменту, яке за першими прогнозами могло завершитися вже до Нового року, затягується. І що конгресмени-демократи, що оточення Трампа діляться своїми прогнозами, тепер уже не роблячи із цього таємниць і не приховуючи бажань і планів, просто в прямому ефірі. Один з ключових персонажів в цій історії, Адам Шиф, заявив CNN, надходить все більше інформації на користь імпічменту Трампа. Каже, вже зараз є неспростовні докази причетності президента до порушень, які тягнуть за собою відсторонення від влади. Але розслідування все одно продовжиться. Ми відкриті для нових свідчень, нових слухань. Ми щодня отримуємо свіжу інформацію і вважаємо, що це триватиме. І доказів уже величезна кількість. Це незаперечні факти того, що зробив президент. Шиф визнає, хотів би викликати для свідчень під присягою ще й зоряних свідків, таких як Майк Помпео або Джон Болтон. Йому рано чи пізно таки доведеться пояснити, чому це він вичікує і збирається книгу писати, замість того, щоб розповісти громадянам Америки все, що знає, у той момент, коли це справді важливо для країни. Свій план вперше публічно оприлюднив і Білий Дім. Радниця президента Келіан Конвей зробила це того ж дня, що й конгресмен Шиф, тільки в ефірі CBS. Каже, в оточенні Трампа приготували і план А на випадок, якщо демократи в Нижній палаті все ж не наберуть голосів для імпічменту, і більш об'ємний план Б, якщо за імпічмент проголосують. І справа далі піде в Сенат. Так ось, в цьому випадку президент і його прихильники організують нові масштабні слухання. Тільки оскільки в Сенаті у них більшість, то зможуть викликати на допит тих свідків, яких дотепер не могли. Якщо буде процес у Сенаті, ми зможемо викликати свідків. Президент запросить своїх юристів. І тоді захист перетвориться у напад. Ми заслухаємо різних свідків, зокрема і автора скарги на Трампа та його адвоката. Серед свідків, яких викличуть Сенат, може бути і син Байдена Хантер, показання якого можуть вдарити по батькові і його шансах у виборчих перегонах. Але попри заяви Конвей, Дональд Трамп все одно готується не тільки нападати, але й захищатися. За даними преси, він наймає зараз одного з найкращих американських фахівців з конституційного права Дженні Еліс як юридичну радницю для кампанії 2020 року. Мабуть, розуміючи, що і звинувачень буде ще багато, і юридичних складнощів теж. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».